Без довідки до школи зась. До 1 вересня всі школярі мають пройти профілактичний огляд і отримати медичні довідки. Без них дитину не допускатимуть до занять. Що це за довідки і навіщо вони потрібні, Дар'я Пшенична знає. Купити зошити, форму та отримати медичні довідки. Серпень – місяць інтенсивної підготовки до школи. Один із пунктів – профілактичний огляд лікаря. Саме за цим разом із матусою і прийшла восьмирічна Даринка. Слідуючі 45 секунд у нас Дашенька піднімається і присідає 30 разів. Перша перевірка – проба Руф'є. Вона показує, наскільки здорове у дитини серце. 8, 9, 10. Така проба не тільки визначає, у якій групі на уроці фізкультури займатиметься дитина, але й запобігає виникненню трагічних випадків під час занять. Є такі скриті серцево-судинні захворювання у дітей, які клінічно не проявляються, але іноді трапляються катастрофи, які вносять життя дитини на уроки фізкультури. Тому проба Руф'є – це дуже простий, доступний, швидкий метод, який нам дозволяє оцінити фізичну роботоспособність серця дитини. Даринка з Руф'є впоралася. Отже, з вересня на фізкультурі в основній групі. Доктор сказав, що у мене хороший пульс, і я зможу ходити на уроки фізкультури. Це один із моїх улюблених предметів. Мама-школярка розповідає, не пропускають жодного профогляду в лікаря. Це не займає багато часу, і, по моєму мненню, це необхідно проходити кожному дитину. Огляд лікаря перед школою обов'язковий. І він не залежить від того, має дитина якісь скарги на здоров'я чи ні. До 1 вересня школярі мають отримати три медичні довідки. Форма 081-10 про стан здоров'я дитини та групу занять фізкультурою. 081-20 – картка профілактичної роботи щодо запобігання наркотичної чи алкогольної залежності. І форма 063 – картка профілактичних щеплень. Для вступу в перший клас дитина повинна бути оглянута в першу чергу сімейним лікарем або педіатром. Із спеціалістів обов'язково оглядає хірург, ортопед, травматолог, стоматолог та офтальмолог. До 11 років здорова дитина оглядається лише сімейним лікарем. В 11, 14, 15 років виглядається знову ж таки хірургом, стоматологом, офтальмологом. У старших класах до огляду цих спеціалістів долучається ще ендокринолог та гінеколог. Більшість школярів Дніпра вже отримали довідки, кажуть медики. Деякі учні ще відпочивають. Та лікарі радять не зволікати з медоглядом і не залишати його на останній день. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».